Понад 500 російських загарбників ліквідували наші захисники за добу, що минула. Окрім того, у боях Сили оборони України знищили 16 ворожих бойових броньованих машин, 7 артилерійських систем та 4 танки. Загальні втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на 14 квітня такі. Українські воїни ліквідували більше як 181 090 окупантів. Російська армія втратила 3650 танків і 7069 бойових броньованих машин. Більше не вражатимуть цілі 2784 артилерійських систем загарбників. На 535 одиниць стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 283 засоби протиповітряної оборони ворога. Приземлили 307 літаків та 293 гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 5640 одиниць. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 2339 безпілотних літальних апаратів ворога та збили 911 крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 321 одиниця. Дані уточнюються.